Депутати ще не встигли розпочати свою роботу, а в сесійній залі вже гаряче. Активісти виступають за збереження зелених зон. Першочергово згадують так звану кірпічку. Я була на вашій земельній комісії, де ваші депутати, ваші критичні зауваження до уваги не взяли. І один з них, пан Люба, сказав мені, а ви що, хочете все по закону? Так от, ми вам заявляємо, ми хочемо все по закону. Це зелена зона, все. Люди хочуть, щоб там була зелена зона. Голова запевняє, забудови не буде. Вже направили листа орендарям території щодо скасування оренди, але депутати в це не вірять. Наполягають додатково проголосувати за направлення того ж таки листа. Сьогодні до закінчення робочого дня лист і фірмі орендарю цієї земельної ділянки про те, що міськрада не бажає продовжити договір оренди з тим, щоб ця земля повернулася у власність громади, і там можна було влаштувати сквер. Не без суперечок обговорювали і роботу перевізників, яким депутати з другої спроби погодили виділити понад 22 мільйони гривень компенсації за пільговий проїзд пасажирів. Згадали і про болюче питання електронних квитків за проїзд. Шановні колеги, голосуємо за критичне зауваження. У нас немає електронного квитку. Мені дати слово спочатку перед голосуванням, від мій голосування. Що, як це називається? Ви порушуєте регламент. Ну що це таке? Сам Марселин рішення прийнято. Лише електронний квиток має дати об'єктивну картину. Оскільки зараз ми виступаємо за те, що підприємці треба підтримувати, але не малювати цифри з неба. Та й на цьому пристрасті не вщухли. Новий конфлікт виник щодо фінансування капремонту багатоквартирних будинків. Прозвучали варіанти, що жителі мають доплачувати 5, 10 чи 20% вартості. Та в результаті голосування видатки склали 20%. Хоч це рішення підтримали не всі депутати. Ми за це не голосували, тому що нам зрозуміло, що це гроші, які будуть витягувати з кишені громадян на співфінансування ремонтів житлового фонду, підвалів, дахів, утеплення фасадів. Звичайно, що це і так дуже велике навантаження на сьогоднішній день. Тобто, якщо раніше треба було одному мешканцю скласти співфінансування 5%, це дорівнювало з квартири приблизно 2-3 тисячі гривень, то зараз ця сума буде в 4 рази збільшена. За словами міського голови, це цілком демократична вартість. Приміром, у сусідніх областях вона куди більша. Наступному році буде менше коштів в бюджеті нашого міста для того, щоб охопити більшу кількість будинків, в яких можна провести ці капітальні ремонти, покривель, водопостачання, водовідведення та електрощитових. Саме з цією метою ми прийняли рішення про збільшити участь співфінансування мешканців багатоквартирних будинків. Стосовно інших обласних центрів нашої країни, то в нашому місті це найнижчий відсоток. Івано-Франківськ, Львів, я був декілька днів у відрядженні в Луцьку, там співфінансування на рівні 30%. Також депутати погодили деякі фінансові питання, зокрема, виділили 26 мільйонів на закупівлю громадського транспорту наступного року. Вже за тиждень, 21 грудня, відбудеться друге пленарне засідання, під час якого депутати розглядатимуть ще одне скандальне питання. Мова йде про виділення 1,5 мільйона гривень на службовий автомобіль Ужгородського міського голови.